Напевно, десь тут. Ну, приблизно нормально, я стою в центрі. Щось мені трошки спекотно. Зараз я роздінуся і продовжимо. Друзі, всім привіт! Сьогодні буде мова про Dodge Journey. Після того, як ви подивитесь це відео, ви зрозумієте, скільки може вартувати Dodge Journey. На що звертати увагу, коли ви будете обирати Dodge Journey. І дуже багато людей зрозуміють, чому саме їм Dodge Journey підійде. Також ви дізнаєтесь, чому немає альтернативи Dodge Journey. Просто немає. І все це на прикладі лише трьох історій. Історія перша. Тут цю історію треба поділити на дві частини. Значить, перша буде про те, що люди продають по верху ринка. Світить світ в багажні. На нього можна нажати і зняти, і щось собі підсвітити. Ну, його нету. А друга частина, ну, ми до неї трохи пізніше вернемося, це що можемо ми знайти і трошки дешевше. Кузов в дуже класному стані, без корозії, взагалі майже як новий. Так от, що таке верх ринку? Верх ринку – це 16-17 тисяч доларів. За ці кошти можна отримати тільки 3,6 двигун. Це буде переважно повний привід, це буде комплектація Crossroad. І це буде максимально неушкоджений кузов, або, правильно сказати, дуже якісно встановлений. Що у нас кидається в очі? Це зазорчики, зазор крила і дверки. По капоту з крилом так само трошки гуляють. Так само і тут відрізняється кут нахилу. По кузову у нас змінені зі слів власника. Капот, фара, крило. По покрасці є питання, є такі нюанси. По підкапотному простору видно у нас кручені буфти, також крило Made in Taiwan. Буфти не такі, як мають бути. Тут пластик у нас має зламаний кріпіж. Після удару не міняли. Трошки не стоїть на своєму місці кріплення. Так, тут у нас крило крутилось і фарбувалось. Капот у нас крутився. Ланжерон у нас ремонтований, тут, в принципі, видно. Технічні фахівці – це люди, що дуже класно розуміються в технічних питаннях. Але щось розповісти на камеру, ну, сухі факти, стислі їм проще написати. Але Руслан, коли я з ним спілкувався з приводу цього автомобіля, Руслан – це наш, можна сказати, новий фахівець. Ну, чому? Він не новий, але як співробітник він новий. Я, до речі, його чекав. Ну, дуже багато часу, щоб знайти собі в команду такого фахівця. Він бачить по машині, просто красавчик, дуже багато. Так ось, Руслан каже, я подивився цей автомобіль спереду і попередку він вже її заворачує. Але це разовий огляд, нам треба розповісти про автомобіль все. Тому ми дивимося цей автомобіль далі. Задню гуму потрібно вже викинути. Вона вже зношена в ноль, також дуже сильно розтріскана. Задній ліхтарик по зазорах тут. З кришкою нерівно, відсутня заглушка. Тут відсутні так само антапки, це все повтається. Дверка ця фарбувалась. На дверці у нас такі дві вмятини. Перша і друга. Дверка ця у нас кручена, вона фарбувалась. Видно збиті грані фарби. Також кручене переднє крило. Ця дверка у нас тут. Треба її підрегулювати. Трошки дверки ця випирає наружу. Це крило в нас мінялося, воно стоїть тайванське. Є підряпини на склі від двірників. Хороше лобове скло треба міняти. Останнім часом особисто мені попадається, ну, багато людей, що кажуть, та стекло можна відполірувати і все нормально, можу дати контакти. На питання, а чому сам не відполірував? Та то часу не вистачило, то багато займає, то ще щось, то п'яте, то десяте. Друзі, от послухайте мене, ніколи в житті не поліруйте лобове скло. Чому? Блін, зараз поясню, розпідалю дуже легко. Справа в тому, що коли поліруєш тріплікс, тріплікс – це один слой скла, полімер, зверху ще один скло. Тобто це отакий бутерброд з трьох слоїв, називається тріплікс. І от коли в ньому поліруєш верхній слой, називаємо так,
або передній слой лобового скла, з'їдається частина скла і виходить ефект лінзи. Ваші глаза, скоріше ваш мозг просто охрініє бачить таку картинку і скаже: та ну нафіг, купи мені нове лобове скло. І ви його все одно купите. Тому дуже раджу, не витрачайте марно час, не викидуйте нікуди кошти, не поліруйте лобове скло, а сразу купуйте нове. Це мій досвід, а склом я займався півжиття, тому просто повірте на слово. Срезиночки сидіння, немножечко боковинка продавлена, ремені. Ремень працює, тут проблеми з функціонуванням. Что-то работает, но как-то неправильно. Пластик этот не стоит у нас на своем месте. Здесь есть такое повреждение на пластике. Есть светильничек, вот этот фонарик? Объясняю, вот здесь штука. Когда он вставлен, и здесь есть контакты, и светит свет в багажник. На него можно нажать и снять, и что-то себе подсветить. Ну, його нету. Приблизно ми по кузову його вже завертаємо. Але якщо у нього дуже класна частина, можливо, можливо, буде далі життя у цього автомобіля, мається на увазі у нашого замовника. Так от, щоб це зрозуміти, Руслан заганяє автомобіль на СТО. І дивимося далі, що з цим автомобілем, чи є за що там хапатись. Багато корозії. Ну, от що, згніло. Сайлентблок сам нормальний, да. Сайлентблок міняли, так. Ось цей сайлентблок міняли. Ось вони, бачите, дивіться, вони і блистять. Ага, от, обойма. І сама гума навіть така чорна. Я не стверджую, що ти пишеш такий сам. Вони є просто поперці, ну, я вже їх підняв. Ось оці сайлентблоки міняли. Патрубок тут підтікає мастило. О, в гумі бачили, саморіз є. В кольосики живе шурупчик. Ну і нехай він там живе, бо кольосиків вже там просто тупо немає. Воно зносилося на геть, вони все потріскані, і що саме краще можна їх з ними розробити? Правильно, їх треба викинути. Про всяк випадок нагадаю, що це був разовий огляд. Разовий – це коли людина знаходить автомобіль, притягує його до нас, каже: розкажіть мені про цей автомобіль. Після того жахіття, що він побачив, він каже: хлопці, найдіть мені, будь ласка, автомобіль. І зараз ви побачите, що ми знайшли, і ще дешевше, ніж знайшов цей замовник. Чорний жорний, що у нас капот Тайвань, все крило в Тайвань робилось, телевізор мінявся, фари у нас оригінал, радіатори має таке пошкодження, фари трошки у нас підзатерті, тут у нас по бамперу така притертість. Крилишко покрашено непогано, досить якісно зроблено. Подзамінений, пофарбований, звісно, як і всіх є такі нюанси. Переокрасці, я думаю, видно по шагрині. 126-120 дверка в заводській фарбі. Дах 150-130. Дах у нас без м'ятин, без якихось царапин і так далі. Так, якихось сильних, ну, є такі невеличкі царапинки, приберуться поліруванням. Але чогось сильного, якихось нюансів тут не видно. Ну, і, в принципі, по відображенню, я думаю, видно, що досить непоганому стані лакофарбове покриття. Буфти тут нічого не крутилось, нічого не знімалось. Тут все у нас в заводі є відряпини. По порогу. Тут буфти у нас так само не кручені. 150-140, також все добре, усільнюючи всі на своїх місцях. Друзі, я зараз спробую пояснити, як нам вдається знаходити такі класні автомобілі. Ну, справа в тому, що ми до цього підходимо комплексно. Ну, я маю на увазі те, що ми можемо бачити автомобілі ще на стадії огляду по фотографіям. Так от, ми використовуємо багато всяких інструментів, і один з інструментів – це сервіс Car Vertical. Я, до речі, зараз по цьому джорніку, він доки в мене свіжий в пам'яті, зараз включу запис екрану і покажу, що у нас було на шляху, як ми дивилися. Так,
Один з автомобілів, то, що ми завернули по фотографіям, був отакий. Ну, сервіс, до речі, прикольний, там можна дивитися, чи був автомобіль в таксі, чи був він в оренді, чи був він десь, скільки в нього було власників, дуже багато чого. Зараз ми про фотографії. Так от, коли бачиш отаку фотографію і розумієш, що лонжерони там ушли вже в інший світ, отакий автомобіль розглядати точно не треба, тому він був забанений. Зараз ще один, гаразд. Наприклад, отакий. Значить, от такий от автомобіль. Начебто, нічого страшного, але коли дивишся от таку фотографію і розумієш, що у нього хлібало ушло аж за ліве колесо, ну, розуміємо, що там ні лонжеронів, нічого не залишилось. Тому цей автомобіль також нафіг. І ще один хочу показати. Начебто, нічого страшного. Отак от дивишся на цей автомобіль, чікі-бомбоні. Але навіть отакий автомобіль ми не беремо до уваги, але ми знайшли набагато краще. І допоміг нам в цьому сервіс Car Vertical. Тому ми особисто цей сервіс використовуємо. І, до речі, якщо ви будете використовувати, ось вам промокод 1авто. З цим промокодом буде вам додатково 20% знижка. Внизу під відео є посилання. Ну, а ми дивимось далі. Слідів окрасить, щось такого нема. Антенки в нас нема, але власник вже купив нову антену, просто прикрутити на місце. Ліхтарики трошки в нас такі зацарапані, видно сліди, діоди всі світять. Тут у нас трошки підпотівший центральний, так само запотівший зовнішній і центральний. Кришка у нас пластикова, такі нюанси, я навіть не знаю, що це. Не відтирається, потрібно спробувати. Може відполірується, підсвітки всі горять. Бовти в нас тут. Щось тут на них є таке. Але оці точно не кручений. Тут все добре, герметик заводський. Точки на місці. Ці штуки на місці. Тут є підряпина. Я поставлю на місце зараз. Тут така притертість є. Трошки підмальовано, також притерте в нас. Крило тут є вм'ятина. Питань нема. У лючку все добре, перепилів у нас немає. Тут трошки це крилишко отримало. Є такі пошкодження. Знову ж таки невеликі підряпини. Порох у нас не малювався. Дверка у нас не знімалась. Трошки там може звихло посифонити. Треба по ролікам дивитись, є сторонній шум. Додивився б цей автомобіль, є вже корозія у нас по капоту пішла від камінців. Камінців такі скольчі. Джорні на СТО. Тут по кузову у нас все добре, все на своєму місці. По супортам шланг, трос ручника. Тут все добре. Пороги, філі, по лонжерону все добре. Заключення по автомобілю яке? По підвісці, в принципі, є мікророзтріскування селенблоків, але нічого тут кримінального нема. Це просто нормальний пробіг, є невеликі нюанси. Що, в принципі, тут міняти, єдине є люфт, всі ці стабілізатори спереду справа, невеликий. І то воно ще тільки почалось. По підвісці в цілому, в іншому нарікань нема. Кузов в дуже класному стані. Без корозії, взагалі, майже як новий. Чому Dodge топчик в своєму сегменті? Ну, мається на увазі, чому йому немає альтернативи? Альтернатива, звичайно, є. Ну, наприклад, Honda CR-V, є ще Outlander, є ще Subaru Forester, є ще Nissan Rogue. Але є одне але. Всі ці автомобілі, вони йдуть на варіаторі. А я нагадаю, що Джорнік, він на гідротрансформаторі. Хоча корейці також є на гідротрансформаторі. Наприклад, Kia Sorento, Hyundai Santa Fe 12-15 рік, я про ці автомобілі. Там також мотор 2.4, але там цей мотор, він дуже задірістий, він страдає тим, що у нього там все погано з цим двигуном. Тому я вважаю, що альтернативи на Джорніка просто немає. Хоча, може, я щось забув? Напишіть, будь ласка, в коментарях, які є альтернативи на Dodge Journey. Враховуючи автомат, безпроблемний двигун, ну і, напевно, все. Друга історія буде про те, як ми гарантовано, акцентую увагу на слові гарантовано, можемо знайти автомобіль в бюджеті лише 15-16 тисяч доларів.
Це може бути повний привід, це може бути передній привід, але пріоритетно це буде цілий неушкоджений кузов. Смотримо джорника, значить, що по двигателю. Здесь сухо, здесь сухо, здесь сухо. І було старое какое-то запотевание, но это старое, свежего нету. На минимуме антифриз, не критично. Так, здесь вообще все хорошо. Про двигуни. Значить, двигуни бувають 2.4 бензиновий. Він буває тільки передній привід і тільки 4-ступенєвий автомат. Він тупесенький, дуже довго розганяється, багато жре палива, але це автомат. Це надійний, як пулемет Калашникова. Далі, 3.6 мотор. Тут вже 6-ступенєва коробка. І в зв'язочку з потужним двигуном і 6-ступенєвою коробкою стріляє машина набагато краще, ніж 2.4 на 4-ступенєвий. И 3.6 бывает сейчас с полным приводом. Бампер здесь немножко не на месте стоит. Фару поменяли на БУ оригинальную. Так, здесь тоже проводка стоит на поворотник. Аккумулятор меняли. Полку аккумулятора рихтовали. Лонжерон вроде бы все ровненько. Так, капот меняли. Крыло тоже меняли. Тоже немножко не в зазоре. Даже полку еще тоже подрихтовывали. Так, радиатор норм, телевизор поменяли, здесь тоже все хорошо. Есть щёс на переднем бампере, вот этот, по зазорам крыло немножко выступает, не сильно, но выступает. Чуть утопить надо. Відносно кузовні на Dodge Journey. Кузовня, ну мається на увазі кузовні елементи, тут напевно трошки не так треба сказати. Коли автомобіль встановлюють, то треба мати розуміння, що оригінальні запчастини у цього автомобіля вартують пісос як дорого. Дуже дорого. Тайвань, Китай вартує набагато дешевше. Вдвічі, а то і більше. Тому що, звісно, оригіналом майже ніхто не встановлює. І всі зазори йдуть в сторону лісу. Неможливо тайванськими запчастинами зробити нормальні зазори. Тому готуйтеся до того, що всі джорніки, вони будуть косі криві, мається на увазі по зазорам. Хоча більш-менш силова конструкція автомобіля, вона не дуже слабка. Капот мінявся. По сиденням здесь чуть-чуть подмята боковушка. Пластик этот, там можно поменять, не критично. Ремень работает. По карте здесь все хорошо. Ремень работает, сиденье тоже химчистку надо делать. Так, ну тут похимчистить надо. Так, здесь обычно корыто это ломается. Видно, что подрихтовывали. Дрихтовочки есть. То есть выбивали ее вниз. Но это у всех такое будет. Здесь по потолку тоже надо химчистку делать. Так, здесь все работает по проему. Хорошо, здесь тоже все хорошо. Есть щёс. Такая на клоке, на бампере вернее. Поверху по накладке есть легкие такие царапины, не критично, но есть. На месте не стоит, не критично. Крышка багажника не вижу, чтобы крутилась. Так, парктроник немножко задушен. Работает парктроники, да? Нормально работает. Вот это по-хорошему заново переклеить пленкой. Ми показуємо стисло сам огляд автомобіля, тому що сам огляд може бути 1.5 години, може бути 2 години, легесенько. І оце 2 години показують нудного відео, ну це дуже мало кому цікаво. І тому ми показуємо стислий огляд. Але після кожного огляду, коли ми розуміємо, що з автомобілем плюс-мінус все нормально, то, як каже наш Ярослав, треба тепер йому змінити кут огляду і подивитися на автомобіль знизу, тому що правильно, ми їдемо на СТО. Здесь металлическая защита, ну, такая интересная конструкция. По нижней губе есть такие вот щёсы, как бы не критично, но есть. Резина у нас Мишелин 20-го года. Ну, видно, что она стояла, сажи нету. Амортизатор сухой, правый, левый. Подлетает из верхнего патрубка на радиатор. Верхний патрубок радиатора на замену. Так, здесь тоже вижу замовилено. Лонжерон ровный, с
суппорта не болтаются. Сайлентблоки, в принципе, норм. Так, ну здесь есть трещины на сайлентблоках задних, передних рычагов. Подушки двигателя тоже нормально, уже говорил по поддону. Двигателя сухо по коробке. Это старое запотевание. В принципе, тоже норм. Машинка неплохая. В принципе, можно рекомендовать. Що стосовно історії цього автомобіля, значить, продавався цей автомобіль за 13 900 доларів. Це машина має об'єм двигуна 2,4. 2,4 – це тільки передній привід, це 4-ступеньовий автомат. Машина 17-го року, і вона дуже непогано зроблена. Ну, мається на увазі, там було мінімум ушкоджень. Що стосовно двигуна, ніде нічого не тече. Що стосовно антифріза, історія була наступна. Радіатор, виходить патрубок. Ну, сама трубочка, і на неї знаходить патрубок. Так оцей хомут був не зажатий. Хлопці його там зажали на СТО. Все витерли, все просушили. Машину потім розігріли до робочої температури, щоб пішла рідина по великому кругу. І все. Все сухе, все ніде нічого не тече. Сахран цього автомобіля нормальний. Ну, мається на увазі, вона не дуже була ушкоджена. І плюс-мінус нормально зроблено. Особисто для мене це історія така. Ну, вона не цікава для огляду. А що скажете ви? Ну, можливо, у нас вже глаз замилився, ми, можливо, бачили вже дуже-дуже багатенно автомобілів, тому для нас це історія сумна. Що скажете ви? Напишіть в коментарях. Третя історія – це історія про єдинорога. Єдинорога, я маю на увазі, що це був автомобіль тупо по низу ринка з мотором 3.6, плюс-мінус нормально зробленим кузовом, але забігаючи наперед, я скажу, що це буває дуже-дуже рідко. Значит, Джорни, который первый по приоритету, передний бампер красился, на нем есть вот такая трещинка некритичная. В принципе, потом можно запаять. Тут он стоит не на месте, направляйка здесь ставится, она стоит 300 гривен. Фары у нее оригинал, фары целые, тут есть незначительная коцка. По этой стороне есть сколот камушка, один, второй, надо будет подпичковать. Лобовое стекло оригинал без сколов и царапин. У нее есть подкрас вот этой арки и вот этой арки. Шпаклевки там совсем чуть-чуть. Задний бампер у нее тоже красился. Рихтовалась задняя панель вот тут вот. Менялся усилитель. В этом месте слегка не в зазоре. Фонари в этой версии идут дорогие. Они с диодами вокруг, это не классическая опция. Легкое запотевание, тут вот есть незначительная трещинка. Машину можно заправлять спиртовым бензином, желтая крышка Е85. Двери, у них у многих есть такая проблема с петлями, такой вот как бы звук. Родовая опять же болячка. Не видно, чтобы двери снимались по салону. Тут все хорошо, маленькое, некритичное пятнышко. И тут вот получается вот этот кантик, она красилась. Переходик слегка видно. Такая как желтая, слегка коричневатая ватерлиния идет. Но зато не красили все крыло. Эта дверка тут подрихтовывалась изнутри. Сиденья у нас раскладываются в разных положениях, складываются там по-всякому. Машина оставляется приятное впечатление, откровенно говоря. Капот у нас не крутился, все в заводе. Стоит газовое оборудование, есть легкое запотевание там, где масляный стакан этот стоит. Подозреваю, что это от замены масла накапали. Надо наблюдать, если будет увеличиться, то менять теплообменник. Это родовая болячка. Автомобіль отремонтован більш-менш нормально, тому треба їхати на підйомник. Тормозний диск ідеал, колодок осталось процентів 30, а от заправочний вентиль на газ, балон стоїть під ніччю. Цей усилитель стоїть з іншої машини, виходить, він серий. По лонжерону все норм, рихтувалася от ця задня полка, був тут ударчик сюди, і усилитель бампера менялся. Стойки стаба, видно, стоят новые. По порогам тут все норм, ржавчины, на удивление нет. Вот эти рундуки ремонтировались. Чуть теплоэкран не на месте, надо выровнять. Видно, что новая рулевая тяга. Значить, що стосовно цього Джорніка, що ми тільки що подивились. Він 15-го року, заявлена ціна була 13,5 тисяч, але ну, він роблений і роблена в нього була задня панель. У кожного автомобіля є своя ціна. І ціна у цього автомобіля повинна бути трошки дешевша. Нам уступили, сторгували, скажімо так, цей автомобіль за 12,5 тисяч доларів. Це дуже класна ціна на Джорні в такому стані. Треба мати розуміння, що коли граєш в ігру «Купи Джорніка за 13», то тут 12-13 тисяч,
Тут треба розуміти, що це буде тільки 2.4 і пустий як барабан, і тут дай Бог, щоб ми знайшли лише цілий кузов. І тому дуже важлива інформація, ми можемо поігратися в те, що шукають Джорні за 12-13, але будемо шукати спочатку живий кузов. Пробігу на цих двигунах не треба боятися, вони і 100, і 200 тисяч, вони дуже легко їздять далі. Якщо підсумовуючи, то ви вже знаєте, скільки вартує Dodge Journey, куди дивитися при виборі автомобіля. Якщо у вас вистачає сил і розуміння, куди дивитися, ви можете обрати Dodge самостійно. Ну, мається вона на увазі Dodge Journey, зараз мова про цей автомобіль. Якщо ви не впевнені, друзі, контакти внизу, ви знаєте, що робити. Принаймні, розмова у нас безкоштовна. Я думаю, я дав відповіді на всі запитання. Якщо десь якусь тему не затронув, напишіть також. Що я не затронув сьогодні по Dodge Journey. На сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.